На столичній Троєщині затримали автовикрадача. Близько 7 ранку у Києві на вулиці Милославській працівники ДАІ помітили підозрілу автівку. Побачили, що водій рухається неадекватно, змінює напрямок руху. Під'їхали відразу, зупинили. Виявилося, що чоловік автівку викрав та ще й був на підпитку. Помітив, що замок запалення вирвати. Я запитав, чий це автомобіль, він пояснив, що це не його. А чий автомобіль, даївці дізналися вже за кілька хвилин. Потім вже хвилин через 15 відразу надійшла заява по спеціальній 102 про угон даного автомобіля. Власник авто розповів, що запаркував свої «Жигулі» біля будинку і пішов додому спати. А коли прокинувся, їх вже не було. Злочинець запевняв правоохоронців, що він «Жигулі» красти не хотів. Мовляв, просто приліг у них подрімати. А яким чином автівка поїхала, викрадач пояснюватиме вже слідчим.